Микола Кадук у Музеї науки вперше. Спочатку пробує зав'язати шнурки за допомогою плоскогубців, потім наважується приміряти костюм вагітної. Щоб краще зрозуміти, як відчуває себе вагітна жінка, екскурсовод радить трохи у ньому походити, полежати. Микола ж вирішує підсилити ефект. Як враження взагалі? Ну, як в спортзалі. А з животиком як? Ну, трошки незручно через те, що об'єма, так то нічого. А ось це кімната Еймса. Принцип її роботи широко використовується у кінематографі, щоб створювати ілюзію великого та малого. Екскурсоводи кажуть, вона користується попитом серед любителів селфі. У кімнаті людина маленького зросту може стати великою, а висока – навпаки – зменшитись. Такий ефект досягається тим, що в нас стіни і підлога знаходяться під нахилом, тобто ось там стеля вища, ось тут стеля нижча. І вікна так само як виростають. І воно, якби коли зблизька дивишся, видно, а коли дивишся через спеціальне вічко, то не видно. Для охочих мати оригінальну світлину на згадку працює фотозона, на якій можна перетворитись на курку-гриль з овочами. У ролі головної страви наразі вінничанин Владислав. Музей цікавий, така ідея з Європи, наскільки я бачу. Мені подобається, що наша культура розвивається, йде на більш новий рівень. Дійсно цікаво. Цікаві експонати є, да, пізнавальні, навіть багато можна побачити із школи, те, що ми вивчали колись в школі, ще згадати дитинство. А ще тут є ось такий експонат, на якому можна зняти стрес після важкого робочого дня, заодно і виміряти силу свого голосу. Мені дійсно полегшало. Механіка, фізика, хімія, ілюзія, анатомія – це далеко не увесь перелік наук та галузей, представлений у музеї. Загалом тут більше 150 експонатів. Усіх їх можна торкатись руками, фотографувати, дію багатьох навіть випробувати на собі. А ще замовити та отримати точну копію приладу, який зацікавив найбільше. Це популяризація науки в маси, і тут можна не тільки вивчати науку, але й гратися, вивчаючи щось, досліджуючи щось нове. Тобто те, що важливо і те, що потрібно зараз нашим діткам. У місті музей з'явився майже місяць тому. Тільки за перший тиждень роботи його відвідало більше 2000 людей. Знайти щось цікаве для себе можуть як дорослі, так і діти. Клас! Є ідеї? Коли дітки самі запробують, самі щось це робити, крутити, кричати, десь щось робити, набагато легше вчиться. Музей науки розташований в одному з торговельно-розважальних центрів. Щовихідних для відвідувачів влаштовують різноманітні шоу, працівники музею проводять майстер-класи та досліди з хімії, фізики та електрики. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».